Денис був надзвичайна людина. Та людина, яка любить свій народ, свою мову, свою культуру. Це було життя його, щоденне. Він любив українську мову дуже. Для нього це мало значення. Звертався до нього, щоб, ну, ти мене виправляй, бо якщо ти не будеш виправляти мене, я не навчусь. Він дуже переживав за те, що я палив. Якось одного разу він сказав, так, та я дуже хочу, щоб ти лишив. І він мені дав книжку, і я читав то 3 місяці. Ну так. Почитаю пару абзаців, лишив. І пройшло то так десь близько 3 місяців. І я сказав, все, я це можу зробити. Я можу без цього обійтись. Головне, що я цього хочу. І цього хоче Денис. Вже 15 років, як від того часу, я не курю. Він був задоволений. Ми його завжди виховували, що ти не повинен нікого принижувати, ти повинен завжди допомогти, ти повинен завжди послухати в будь-якій ситуації. І він таким був. Він завжди старався допомагати. Я кажу, Денис, іди там зроби тето-тето. Прибігає, мама, а що ще помогти, а що ще зробити? Я кажу, нічого поки що не треба, відпочивай. Ні-ні, мама, кажи. Він 2,5 роки вже читав. Як ми йшли десь з ним на прогулянку, діти старалися купити якісь іграшки, а він не проходив мимо столика з книгами. Перше, як ми вийшли на вулицю, ми заходили в книгарню. Книжечок набере попід руки і в сумку мені поскладає. І завжди брав, де великий текст. Денис почав викладати нам з 2-го курсу, це був курс аудіовізуального перекладу, і він викладав завжди з посмішкою, у нього чудове почуття гумору було, він завжди нас намагався якось зацікавити, якось згуртувати. У нього був такий великий рюкзак тактичний, і він приходив, діставав звідти ноутбук, купу книжок, мільярд матеріалів. Тобто у нас дуже інформативні були заняття з ним. І ми думали, що взагалі немає такої сфери, в якій Денис не був би обізнаний, тому що ми могли на парах проговорити про корейську мову, паралельно говорити про IT-технології, і паралельно він нам щось про робототехніку ще розказував. В жодному разі ніякі там списування, підглядання в телефони, все це нівелюється повністю. Денис так ходив поміж рядами, і коли у студента нічого немає на столі, він приходив і казав, о, молодець, клас, а так треба. І ми навчилися, що так треба. В нього горіли очі кожну пару. І так любити людей, як це робив Денис, це треба вчитися, звичайно. Друзі відповідали Денису, скажімо, були такі самі, як і він, або краще, скажімо. Їхали з різних кінців міста, аби поспілкуватися. Хто мав роботу, хто як, але час для спілкування ми не знаходили. Йому можна було повністю довіряти. Він ніколи
скажімо так, не, там, не хитрував, не приховував якісь свої мотиви. Він казав одразу це прямо, не приховував своїх ідей і цінностей, ніколи їх не замовчував. Зениса завжди турбувала ця несправедливість, що постійно ми, скажімо так, топчемося на місці і захищаємо фактично фундаментальні цінності, які би ми мали вже давно переступити ще в 90-х роках і рухатися далі. Часто наше спілкування взагалі було мемами, скажімо так. І Денис завжди намагався знайти в кожній новині, або незалежно від того, чи вона була погана чи хороша, щоб її якимось чином візуалізувати. Він не цурався щодня дізнаватися щось нове, тобто він міг сам навчитися грі на будь-якому інструменті. Це синтезатор Дениса під час навчання. В інституті в нього виникло бажання грати. Він купив самовчитель, потім дивився уроки в інтернеті, ще ходив до викладача і навчився. Нема такого, що людина не може зробити, аби було бажання. Вийшов на Майдан разом зі студентами, своїми колегами, друзями з першого дня. Закінчив військову кафедру при Київському національному університеті імені Тараса Григоровича Шевченка, прийняв присягу. І після Майдану, скажімо так, вже коли почалося захоплення Криму, війна на Сході, він звернувся до військкомату, але через те, що його військова спеціальність була перекладач з англійської і корейської мови, відмовили раз, відмовили два. І тоді він почав шукати інші шляхи, як змінити цей фах. Він обрав аеророзвідку, ту специфіку, якої ще на той час в нашому війську не було. У 2015 році директор наш мені каже: от ти допомагаєш військовим, а чому ж ти не допомагаєш нашому Денису Антіпову? А я ще кажу: хто такий Денис Антіпов? От він же ж на фронті, він наш аспірант, він лейтенант, він командир. І я тоді знайшла його номер телефону і почала йому писати повідомлення, що так і так, я, мовляв, ваша колега, дозвольте мені вам допомогти. І Денис перше написав: ні, дякую, нам нічого не потрібно. Знаєте, я настільки цього не чекала, тому що завжди, коли до когось звертаєшся із хлопців, завжди, що о, там дякую, нам треба те. І тут категорично: ні, нам нічого.
Як це може бути, нічого не потрібно? Ні. Ми отримуємо зарплату, ми маємо все для необхідне для життєдіяльності, але згодом все ж таки, якщо можна, батарейки для тепловізорів, там вогнегасники, треба було обігріти оці там дрони і таке інше. Але категорично жодних там, я знаєте як, цукерочки, кава, варенички, він ні. Цукерки – це кошти, варенички – це ваш час. І тому ні, ми отримуємо зарплату, що нам треба для саме виконання бойових завдань. Ліна розумів. Контроверсійне ток-шоу «Стерео». З Яриною Скуратівською та Ольгою Бабчук на Радіопромінь. Сьогодні ми подаруємо вам знайомство із людиною, для якої робити подарунки – подія не святкова, ну, а практично буденна. Я б сказала бізнесово. Поліглот чи просто знавець мов, ветеран і бізнесмен, який не лише розвиває свій бізнес, а й підтримує бізнес інших ветеранів, мав за свого часу бронь як викладач від того, аби йти на фронт, але, як сам каже, зламав систему і закосив від університету в армію. Ну, а після демобілізації заснував власну компанію «Агівц» і тепер от робить подарунки для дітей і дорослих. Було бажання займатися власною справою – це робити іграшки з натурального дерева і оригінальні подарунки для людей, не тільки для дітей, для військових, для мирних громадян. Чогось не вистачає таких подарунків, знаєте, не шароварщини якоїсь, а так, щоб от можна було сказати, оце крутий подарунок з України, який я привіз. Виготовляється за допомогою лазерних технологій. Тут є ручна обробка, постобробка, це без цього нікуди не дінешся. Тому тут і, власне, ручна праця ветеранів, можна сказати, у поєднанні з високими технологіями. Це було зроблено з такою теплотою, з такою ніжністю. І одна із цих його робіт із дерева є шкатулка. Він сидів, шукав, замовляв за кордоном матеріал, і вдома він все записував. Він так все відшліфовував, він дуже мав гарний слух. Моя улюблена мелодія на стрічці, яку він записав, «Червона рута». У нього, ну вона якось от зразу вдалася. От записав, все, мама, я тобі скину, послухай. І ви знаєте, я так чітко було чути, так гарно було записано. Чому таки не залишився в армії? Чому не залишився офіцером? Ну, мені пропонували насправді залишитися і командир бригади, і підрозділів, але я бачу, що вже такої критичної війни, якої коли ми йшли, вже немає. Він готувався до війни, а я завжди його запитувала: «Денис, може не буде війни? Можливо, питання якось вирішиться позитивно?» А він казав: «Ні, мама, буде війна». Працюю в авіалініях Антонова, виконую польоти на Ан-124. Також я виконував останній політ на літаку «Мрія» Ан-225. Я саме приїхав для виконання польотів в Київ і 24 лютого мав вилітати з аеродрому Гостомель. Но ранком почався обстріл Києва, ми проснулися. І, ну, зрозуміли, що це вже війна. Ми зібралися, він зателефонував військкомат. І на вечір 24 лютого він вже був в курсі, де він буде їхати. 25 лютого я його проводив до центру комплектації. Там ми бачилися останній раз, обнялися. Ну, тоді не було відчуття, що
Що ж з ним має статися? Він нам розказував, що поки ми живі, боротьба триватиме. І, як завжди казав Денис, треба щось робити. Бо або ми, або росіяни. Він завжди намагався залишатись в рамках почуття гумору. Він робив шикарні меми. Коли почалась війна, ми з ним спілкувалися. Він сказав, що знімається на фронт, і ми тоді всі дуже розчулились. Я йому писав, що лупіть нещадно. Він відкрив збір одразу на потреби своєї бригади. Ми йому всі донатимо, тобто всі переймаємось. І тут приходить прикол. Я, як викладач університету Шевченка, всім окупантам ставлю залік автоматом. І він навіть намагався із бліндажів, із окопів ЗСУ знімати якісь свої оці відео з приколами. Коротше, ми вже вибрали собі тачку. Ось. Наша лялька. Скоро будемо їхати. Денис ніколи не приховував, що там було страшно, але він ніколи не казав, що там все, я хочу все кинути, я хочу поїхати додому і так далі. Тобто від нього жодного слова про те, що там я хочу відпочити, навіть за цивільного життя було дуже важко почути. Despite enemy is trying hard to advance. We'll kick their asses. Glory to Ukraine. Десь за півроку до початку повномасштабного вторгнення Денис зробив цей прапор, повісив. Тут всі його шеврони, його погони. Від молодшого лейтенанта до лейтенанта. Можна прослідкувати по цих кашкетах історію. Перший кашкет, він в ньому приймав присягу. Чорний кашкет він пошив спеціально для маршів УПА. Голубий берет десантника, який він отримав як воїн-десантник під час АТО. І зелений кашкет він в ньому брав участь у параді до 25-ї річниці незалежності України на Хрещатику. Він цим пишався, він має відповідні відзнаки за те. І ще один цвях лишився порожнім. Тут був берет, в який він пішов на фронт. Він пішов добровольцем в 95-ту штурмову десантну бригаду. Він телефонував і радів тим, що вони там підбили танк, що вони там ще БТР збили, що вони там стільки-то москвів відбили, що вони там от уже ту територію визволили. Але йому боляче було, що втрачав тих людей, з якими він пішов на війну. Оце його дуже боліло. Ця втрата, ви знаєте, ще більше його заставляла відбити їх з нашої землі, вигнати. Він казав: мама, ми не загарбники, ми захищаємо свою землю, своїх людей, свою державу. Прийшло від нього повідомлення 10 березня, що я сьогодні народився вдруге, і я народився разом з Тарасом Шевченком. Його було поранено під Ізюмом, дуже сильно поранено. У нього була пошкоджена спина. Він написав, що він вже бачив біле світло.
І потім він мені подзвонив, що він вже виходить з лікарні, тому що йому треба їхати, він машини приганяв туди для своїх хлопців. Я йому казала, що Денис, не можна, зараз не треба, поки є проблема зі здоров'ям, не треба, але ж, ну, Денис каже, що ну, а хто буде чекати? Війна не чекає. Він не боявся туди повертатися, він знав, для чого він туди йде. Він лишився один після обстрілу серед тих друзів. Бачив смерть, бачив все, але його було не можна було відмовити. Хоча ми просили, каже, давай, може, ми приїдемо, заберемо тебе, повернешся десь тут, будеш лікуватися, може, за кордоном десь. Сказав, ні. Вони самі себе не переб'ють. Він мав тільки один напрямок. Вигеньки вже було майже оточене. Я питався, ви відійшли звідти? Ні, тато каже, ми не відходили. Я зрозумів, що там є люди, ті, які не будуть тікати від ворога. В будь-якій ситуації. Хочу звернутися до усіх, хто захищає нашу батьківщину Україну. І з нагадуванням, що метою українських патріотів не має бути загинути за нашу державу, а зробити так, щоб якомога більше їх окупантів зробило за свою. Але якщо буде потреба, то душу і тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Денис телефонував і казав, мама, якщо тобі будуть казати, що я загинув, а ти не вір. А я кажу, Денис, мама ніколи не повірить. Звичайно, що ні, я собі навіть це і не допускаю. Ти повернешся обов'язково. На аеродромі, там, де ми здійснили посадку, мені задзвонив телефон, дзвонила Марія. В душі я був готовий до того, що колись мені прийдеться сказати Марії, що може таке статися. Але я ніколи не думав, що вона мені це повідомить. Коли вони повідомили мені, було 12 градусів тепла тільки. А я вранці проснулася, вийшла на вулицю, і так холодно, і так хмарно. Дзвінок. Це телефонують з Дніпровського військкомату. Ваш син Денис Антіпов такого-такого-то числа року народження. А я кажу, так. А він каже, він загинув. Та не може бути. Це неправда. У мене таке відчуття, що землі під ногами немає, що там провалля. І я хочу зробити крок вперед, а я не можу. Я не можу, я ніг не відчуваю. У мене такий був біль. Таке відчуття, що просто зсередини все вирвали, що там пустота. Я не могла усвідомити, що це трапилося з ним. Нам передали його особисті речі, серед них
були ці прапори. Він їх завжди мав при собі. Передали лише те, що було при ньому. Прапор України з надписю «Слава Україні» і «Героям слава». Прапор УПА «Слава нації, смерть ворогам» напис. Прапор десантно-штурмових військ і жовто-блакитний. Це постановочне фото Денис зробив для підняття духа своїх товаришів. Вона подібна до відомої ілюстрації встановленого прапора на острові Івадзіма американської морської піхоти. Це 2015 рік, Донбас. Багатьох вже нема, в тому числі Дениса. Але фотографія буде жити. І прапор наш буде майоріти над цілою Україною. Він людина надзвичайно порядна, людина дуже високої честі. Кришталева чесність, неймовірне благородство, дуже високий рівень людяності, разом з талантами, з розумом і з неймовірно високим рівнем патріотизму, оцей весь симбіоз. Це настільки високо, важко навіть передати словами, наскільки він був людиною потужною. Розумієте, в усіх оцих сенсах? В усіх. Для нього не існувало сірого. Було біле, було чорне. Є правда, є неправда. І Денис завжди був на боці правди. Завжди. Без варіантів. Він чітко знав, за що він бореться. І він свято вірив в те, що Україна має велике майбутнє. І такі люди, як Денис, не йдуть. Розумієте? Кажуть, що вони стають небесним військом, але десь Денис на верхівці. Або я собі так уявляю, знаєте, як кажуть, що він сидить десь там на хмаринці і розмовляє з Богом і розповідає йому про Україну. Це не можна заповнити ніяк, тому що це була близька людина, і вона загинула на полі бою, захищаючи кожного з нас. Я думаю, що це тільки накладає на всіх друзів і рідних відповідальність якимось чином віддячувати Денису за те, що ми залишилися живі завдяки ньому так само, і завдяки кожному, хто відповідно загинув на війні з Російською Федерацією. Ми з друзями та батьками вирішили, що треба вшанувати пам'ять Дениса. Ми від громадської спілки подали звернення на Київську міську раду з ініціативою вшанувати Дениса в назві вулиці. І врешті Київська міська рада підтримала його на своєму засіданні. Ну, тобто зараз ми маємо вулицю Дениса Антіпова, а не вулицю на честь білоруського міста Славгород. Привіт, Денисик. Отче наш, де що є сині небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, простіть нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введіть нас у спокусу, але визволіть нас від лукавого. Амінь. Це не так добре. Це не
Коли приходиш до нього, це таке відчуття, що я от поряд з ним. Навіть не хочеться йти від нього. Я б тут і біля нього й ночувала. Він настільки от любив до села приїжджати. Він казав, це якийсь райський куточок. І навіть коли ми йшли до родичів на могили, а він каже, мама, а коли я помру, поховайте мене в селі. Ці слова це такий біль почути родичам. Я кажу, Денис, ти повинен нас ховати, а не ми тебе. А він каже, а я би хотів тут. І ми вимушені були виконати його цей заповіт. Це, напевне, передається з покоління в покоління. Денис не забував своїх родичів, воїнів УПА. У нашій родині був його прадідусь Дмитро, якого замордували малі. І у дідуся був позивний бук. Це тверда порода дерева і листочок з бука, який от постійно, він, як кажуть, летить, передається. І він був незламний. Ось цей бук посадили на честь нашого Дениса. На його день народження була встановлена отака табличка. Це був дуже світлий день, який викликає і посмішку, і сльози. Ми, порадившись з Марією, вирішили, що найкраще буде, якщо в університеті, де Денис навчався і викладав, залишиться його частинка. Діти, які навчаються, будуть отримувати стипендію імені Дениса. Ті, хто любить навчатися, хто робить якісь успіхи, чи просто живе активною громадською позицією має, і як Денис, скажімо так. А буде жити стипендія імені Дениса, буде жити ім'я Дениса. І отримання стипендії так і буде захочувати. Чим освіченіше буде наша нація, тим ми будемо сильніші. Бо з розумними людьми воювати дуже тяжко. Зараз я в музеї історії нашого університету. Тут є експозиція, присвячена викладачам і студентам, які загинули в рамках російсько-української війни. Ось, власне, куточок Дениса. Тут навіть є ключ від першого Інтерсіті корейської фірми Hyundai. Тоді Денис переклав повністю інструкцію всю для наших машиністів. Ось, власне, снаряд, який окупантам повернули назад за нашого викладача.
наша триває і триватиме, поки ми у всякому разі будемо живі. І ми віримо в те, що перемога буде за нами, тому що інакше не може бути. Тому що або ми, або вони. І ми переможемо. Слава Україні! Слава нації! Україна! Дякую. Він був абсолютно переконаний, що його місія – це навчити або, скажімо так, прищепити любов до своєї землі, прищепити оцей патріотизм, навчити бути людиною і зарядити оцією своєю енергією, оцією своєю любов'ю до своєї землі, до своєї країни, до своєї історії, до свого народу, до всього українського. І коли він брав слово, це слово було дуже мудрим, разом з тим дуже енергійним і таким, що воно запалювало. Розумієте, воно запалювало інших. І це дуже високий дар. Денис завжди був у строях, у цій військовій формі, яка йому не лише просто дуже личила, вона його робила дуже красивим, тому що в нього відразу, розумієте, в очах сяяла честь. Бувають хвилини, коли я розумію, але він навіть от з екрану, коли він говорить, оця енергетика, вона відразу дає відчуття, що він є. І в принципі він є. Однозначно. Однозначно. Такі люди не відходять. Вони не можуть відійти. Він буде. Пускати рух і ніколи не треба переставати вірити, бо Денис вірив до останнього. Треба зробити все можливе, щоб Україна, українці, молодь та іноземці дізналися про Дениса як про приклад воїна, який був дуже різносторонньо розвинутий, встиг дуже багато за свого життя, міг встигнути ще більше. Видно, місія така його була на цій землі. Ми дуже багато втрат перенесли, дуже багато. Ця держава стільки вже пролила крові, стільки вже поламаних душ. Ми завжди були щирими, такими, як ми є насправді. І ми переможемо, і вже з меншими втратами, тому що ми сильні, ми незламні. Я не можу до цього часу усвідомити, що його нема. Він незримо є. І він живий.